Взагалі це міжнародний турнір ветеранський, тобто в будь-якій команді є гравці, які вже досягли в цьому віці, вони вже досягли висот. Тобто там можуть бути і олімпійські чемпіони, і заслужені майстри спорту, чемпіони Європи. Тобто команда Хмельницький не виключення, там теж будуть приймати участь гравці, які в свій час досягли певних висот. В команді «Новатор» буде приймати гравці, які на сьогодні є тренерами команди «Новатор», яка приймає участь в суперлізі чемпіонату України. Також є гравці, які тренують дитячий волейбол.